Знаєте, Господь ніколи не буде нав'язуватися. Але Він буде робити, знаєте що? Через проповідь в силі притягувати вас до благодаті, притягувати вас до Христа, притягувати вас до Слова. Саме через проповідь Євангелії, саме через проповідь істині, саме в проповіді через віру Божу ви будете пізнавати того, хто явив цю любов. Хто дарував нам все те, що написано в цій невеликій книзі, яка залишена нам, в цьому новому заповіті, в цій добрій новині, а вона справді добра, бо там є все. То візьми її, візьми і їж її. Це є слово, це є Христос, адже Слово одягнулося в тіло. І Христос каже: Я є хліб, я є жива вода. Чуєте, ти не будеш спраглий, ти не будеш голодний. Ти будеш знати, як тобі діяти. І ти будеш знати, бо ти будеш ситий, як говорити з голодним, щоб наситити його. Бо коли ти сам голодний, коли ти сам голодний, то шукаєш поміж людей, що робити, де вкусити, де вирішити цю проблему, як ця гора має кинутися в море. Як ця смаковниця в Ісуса Христа всохла? Ти будеш шукати це, шукати як голодний, а що ти в голодного прийдеш, як він сам не має нічого, як він сам не наситився словом, як він сам не живе в слові?